Одного талановитого Сергія поговоримо. Зараз розкрию вам інтригу, але спершу про тисячі книг, про лекторії та автограф-сесії, тому що нині четвертий день книжкового арсеналу. Проходить він у столиці. Напередодні тут відбулася автограф-сесія і нашого ведучого Сергія Смальчука. У його збірку поезії «Заходьте в груди» увійшло близько 100 віршів із 300 написаних. Їх Сергій почав писати ще у 2016 році. Ну, а зустріч з автором організувала нині книгарня «Сяйво книги». У рамках книжкового арсеналу зустрічі із авторами відбуваються щодня о 19-й годині, а зібрані кошти від продажу збірки підуть на допомогу друзям військовим Сергія. Про що наш ведучий пише у своїх віршах? Ми його розпитали. Послухайте. Про життя, мені здається, будь-який автор, він завжди пише, ну, перш за все, про себе, та? Про свої якісь емоції, переживання, почуття, відчуття. От. І це правильно, напевно, тому що, ну, тільки в такому випадку, ну, це може, якщо говорити про поезію, принаймні, так, мені здається, в такому випадку тільки це може, ну, дійсно там звучати щиро, зрозуміло, і кожен при цьому має чи може знайти в тому щось своє. Лейтмотивом, взагалі, напевно, цієї збірки є от тема самотності, такою червоною лінією вона проходить. І, власне, оце так, «Заходьте в груди», та це от про пошук спілкування, комунікації людей, з якими хочеться там так, ну, хочеться, хотілося б спілкуватися, яких хотілося б знайти. За сьогоднішній день ми провели близько 6 вже автограф-сесій, попереду ще 4, тому що вони відбуваються до 19-ї години в нас на локаціях щодня. Підписали вже багато книжок, скажімо, понад 200 книжок вже отримали покупці від авторів з автограф. І тому це все продовжується.